сьогодні хочу побажати всім причетним до відкриття цього проєкту, як сказав Володимир Миколайович, дійсно проєкту громадської організації «Громада Роздільнянщини», яку сьогодні підтримало дуже багато патріотично налаштованих людей, які переймаються проблемами дітей, їх виховання. Це народний депутат України Олександр Семенович Пресман, який сьогодні фінансує ваш проєкт. Це сьогодні Роздільнянська районна державна адміністрація, яка усьому допомагає для того, щоб проєкт цей існував. Сьогодні було озвучено військово-морські сили, які постійно поряд з нашою громадою Роздільнянщини. Сьогодні вдячна я і депутату, який сьогодні присутній у нас. Це Ігор Зінович Завада, Великомихайлівка, депутат Великомихайлівської районної ради, який безпосередньо підтримує сьогодні дітей з Великомихайлівки. Тому що я хочу наголосити, це проект міжрайонний. Була задумка зробити проект 139 округу. Хотілося, щоб бачити дітей Фрунзівки, але сподіваємось, що в майбутньому цьому проекту жити, він тільки буде збільшувати кількість бажаючих, дивлячись на ваші успіхи і на те, як ви сьогодні відпочиваєте. Тому хочу подякувати і батькам, хочу подякувати всім, хто сьогодні є, директорам шкіл, вчителям, священнослужителям, тому що приклали душу, серце і фінанси дуже багато людей. Нас всіх зі святом, нам благополуччя, нам миру, злагоди. І нашій Україні саме головне сьогодні – це мирного, чистого неба. І я хочу надати слово, передати вже естафету, як Володимир Миколайович передав мені, передати естафету помічнику народного депутата України Галини Васильівни Нагорняк. Доброго дня всім. Шановні діти, шановні гості, шановний Володимире Миколайовичу, я хочу сказати, що, на жаль, сьогодні Олександр Семенович Пресман не зміг прибути на відкриття табору, адже він дуже сподівався, що воно вийде, тому що в нього дуже важлива державна зустріч. Але я хочу від нього побажати всім вам, щоб те, що задумано керівництвом району, організаторами цього табору, все вийшло. І подякувати за ту організацію всім причетним людям, які змогли це зробити. А Олександр Семенович завжди такі важливі проекти буде підтримувати. Тому що, на жаль, сьогодні патріотичне виховання нашої молоді потребує кращого. Але це, що робиться в нашому, я скажу сміло, таборі, це викликає сподівання на те, що наша Україна ненька жива і покоління майбутнє буде служити вірою і правдою своїй батьківщині. Я хочу сьогодні від народного депутата України на підтримку табору, на потреби табору передати Володимиру Миколайовичу, я вас запрошую, фінансову підтримку, перший транш. Крім того, хочу від народного депутата України всіх дітей, які сьогодні знаходяться в цьому таборі, запросити на екскурсію канікули з Пресманом. Ми з Володимиром Миколайовичем погодимо цю поїздку, і ви всі побуваєте на канікулах з народним депутатом України. Там уже точно ми спробуємо зробити так, щоб Олександр Семенович зміг з вами з усіма зустрітися. Ви там зможете позадавати народному депутату всі питання, які вас сьогодні турбують, що б ви хотіли почути та побажати. У вас є також свої якісь бачення, адже ви громадяни нашої держави. Тому ми це все погодимо, ви обов'язково всі побуваєте в Одесі на прекрасній, на прекрасному відпочинку. Це буде кінотеатр 8D і Лунапарк. Ви покатаєтесь там на всіх каруселях. Ну, буде дуже цікава і зустріч, і відпочинок у вас. Хай у вас все буде добре. Щиро дякую батькам,
за патріотичне виховання дітей, тому що це сьогодні дуже важливо. Слава Україні! Героям слава!